15 по 18 червня в столиці Угорщини Будапешті відбулась непересічна та грандіозна спортивна подія – Кубок світу з кікбоксингу, на якому 3009 спортсменів представляли 43 країни. Серед українських кікбоксерів були і наші сміляни – члени черкаського клубу «Топ Тім». Ми поспілкувалися з хлопцями, і вони розповіли про свої враження. Трішки хвилювався, але потім на боях я вийшов спокійно і відпрацював, як я запланував. Хоч я і програв, але я зрозумів, що мені потрібно більше працювати, але я отримав ще велику кількість досвіду, тому добре зустрічали. Ти тхеквондо займаєшся чи кікбоксингом? Тим і тим. І тим, і тим. І як давно ти займаєшся? Тхеквондо 7 років, а кікбоксингом рік я займаюся. А як ти перейшов в кікбоксинг? Тренер вирішив, що нам потрібно безпосередньо тхеквондо вже займатися ще кікбоксингом. Я посів 2 дев'ятих місця. В розділі Light Contact і Kick Light. Я провів в розділі Light Contact 2 боя, один виграв і один програв. А в Kick Light я програв в першому бою із-за того, що не був сильно до нього підготовлений. А конкуренти звідки були? Конкуренти були із Словаччини, Румунії, Молдовії. І так само і в Kick Light. Я займаюся тхеквондо 8 років і кікбоксингом рік. А хто в тебе тренер? Тренер Грица Євгеній Олександрович і Марина Андріївна Лалека. Наші хлопці вдало дебютували на Кубку світу з кікбоксингу. Загалом збірна України посіла друге місце в командному заліку, а спортсмени клубу, що брали участь у Кубку, набули важливого досвіду боротьби в змаганнях найвищого рівня. Як готувався до змагань, як поєднує роботу тренера, навчання і участь в чемпіонатах, розповів і Вадим Олегович, тренер команди «Топ Тім» та безпосередній учасник чемпіонату світу. Навчаюся, треную і сам займаюся. З цього і складається мій образ життя. Якими були ваші найбільші виклики під час підготовки до турніру? Найбільший виклик – це, звичайно, що підготовка до самих змагань, так як важко поєднувати тренерську роботу і те, що я і сам спортсмен, потрібно і готуватися, потрібно проводити максимальну кількість спарингів і тому інше. Ось цим склалися певні труднощі, але вдалося гарно підготуватися і представляти нашу збірну на міжнародній арені. Чи плануєте в наступному році брати участь в чемпіонаті світу? Так, плануємо. Сподіваюсь, ми трішечки краще підготуємося до цих змагань. І сподіваюсь, що приїдемо ми вже із призовим місцем із міжнародної арени. Чи були у вас моменти сумнівів під час турніру і як ви змогли їх подолати? Сумнівів не було так, як я відкривав ці змагання. Дуже впевнено вийшов, але на превеликий жаль не вдалося досягти того результату, який ми планували разом із тренером. До чому? Наскільки я знаю, що в команді є друге і третє місце. Правильно? Так, наша збірна посіла друге загальнокомандне місце серед 43 країн світу. Це, я вважаю, дуже такий гарний результат. До слова, спортивний клуб «Топ Тім», тренером якого є Вадим Олегович, на чолі з головним тренером Євгенієм Грицаєм, вважається однією з найкращих шкіл тхеквондо в нашій області. Хоча клуб досить молодий, він заснований в 2021 році, проте смілянські спортсмени показують хороші результати. Діти отримують розряди та пояси від білого до чорного, юні тхеквондисти постійно їздять на змагання, беруть участь в чемпіонатах та кубках України. Як ви сприймаєте свою роль як взірця для молодих спортсменів? Класно отримувати фідбек від вихованців, від їхніх батьків. Я намагаюся як тренер ділитися досвідом своїм до їхніх майбутніх перемог і сподіваюся, що ми рухаємося в правильному напрямку. На сьогоднішній день команда «Топ Тім» розширюється і налічує майже 300 вихованців. І це лише по Смілі. Сміляни є неодноразовими призерами України, потрапляють до збірної Черкаської області. З 3 липня юні тхеквондисти знову приступають до чергових тренувань. З вересня почнуть набирати в групи дітей 5-річного віку. Тренування проходять на базі шкіл номер 1, 3, 7, 11, 12, також в дитячих садочках міста. Заняття серйозні, не всі зможуть витримати навантаження, але ті, хто полюбить тхеквондо, стануть сильними і хоробрими спортсменами. Ну а ми, в свою чергу, щиро вітаємо наших спортсменів та їх тренерів з гідним представленням українців на міжнародному рівні.